Вже вдруге у Коломиї обирали секретаря міської ради. Нагадаємо, 26 листопада міський голова Богдан Станіславський запропонував на цю посаду Романа Дячука, «Європейська солідарність». У результаті таємного голосування його підтримали 13 із 38 присутніх обранців. Проти – 17, утрималися 4 і ще 4 бюлетені визнали недійсними. Цього разу на сесії розглядали кандидатуру Андрія Куничака. Це також представник «Європейської солідарності». Чи дійшли депутати згоди? Дивіться у сюжеті. Напередодні другого пленарного засідання другої сесії міської ради очільники фракції зустрічались мало не щодня. Це все для того, щоб у сесійній залі дійти злагоди. У результаті кандидатуру Андрія Куничака підтримали 27 із 33 присутніх на сесії депутатів. Новообраний секретар мріє, щоб ця каденція війшла в історію як найефективніша. Обрання було очікуваним. Я бачив певне погодження по моїй кандидатурі. Це підкреслює те, що депутатський корпус все ж таки є об'єднаний, що ми можемо вирішувати нагальні проблеми, які є на сьогоднішній день. Ми йшли шляхом широкого політичного об'єднання. Окрім секретаря, голосували за склад комісії. Кандидатури обговорили до початку сесії, враховуючи побажання депутатів. Так, комісію з питань бюджету, інвестицій, соціально-економічного розвитку та зовнішньоекономічних відносин очолив Ігор Костюк. Комісію з питань підприємництва, регуляторної політики, архітектури, містобудування, транспорту та зв'язку – Галина Беля. Комісію з питань комунальної власності, приватизації та оренди очолив Максим Мензатюк. Комісію з питань житлово-комунального і дорожнього господарства та комунікації очолив Олександр Чемерис. А комісію з питань екології, використання земель, природних ресурсів та регулювання земельних відносин – Євгеній Заграновський. Власне, змін зазнав і перелік комісій. Зокрема, регламентну комісію об'єднали з комісією з питань освіти, культури, спорту, інформаційної та молодіжної політики, соціального захисту, охорони здоров'я, гендерної політики, депутатської діяльності, етики, захисту прав людини та правопорядку. Її очолив Ростислав Петруняк. Це було варто зробити, тому що не було дуже навіть великого бажання депутатів іти працювати в ту комісію. Було тільки дві заявки, тому ми пішли таким шляхом об'єднання, щоб ці комісії працювали, були теж цікавими для депутатів. Міський голова такою роботою депутатів задоволений. Каже, вони продемонстрували терпіння. На початку завжди бувають такі тертя. Це з часом зараз формуються комісії і піде робота рутинна, і тоді не буде часу на такі непорозуміння. Загалом розглянули 6 питань. Запис трансляції можна переглянути на сайті міської ради. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук для подій НТК. Дуже надіюся, що період розмов, перемовин і різних коаліціяд в ратуші закінчився, і настав період реальних справ, реальної роботи на благо міста та громади. Сьогодні ми обрали секретаря міської ради, депутатський корпус показав єдність. Депутатський корпус показав консолідацію. Ми показали, що відкинули всі якісь політичні розбіжності і консолідувалися для виконання спільної програми, яка передбачає розвиток нашої громади. Крім цього, ми обрали комісії, ми обрали керівників цих комісій. Завтра нас чекає плідний день напруженої праці, власне, в комісіях, де ми будемо опрацьовувати ті питання порядку денного, які не можемо виносити на сесію без рішення депутатських комісій. Дуже хочеться вірити, що нарешті цього тижня ми закінчимо другу сесію, ми розглянемо всі питання порядку денного, а це і затвердження старост, це і затвердження заступників і ряд інших важливих питань. І вже починаючи з наступного тижня ми приступимо до реальних справ, фундаментальних справ, без яких не може жити наше місто і наша громада. Це, зокрема, і затвердження бюджету.